Екстремальна прогулянка. На великий дитячий майданчик, розташований на вулиці Канатній, неподалік від обладміністрації, впало два дерева. В результаті інциденту ніхто з дітей не постраждав, оскільки основні відвідувачі грального комплексу були на уроках в школі та в дитячому садку. Місце інциденту відразу оточили стривожені місцеві жителі, а міське Зелентресто, напевно, цю точку на карті слід обвести червоним кольором.